Стефана Яремчука, настоятеля храму Святого Миколи Набережного. Отже, вітаємо вас в етері четвертого. Наскільки я розумію, є зв'язок у нас. Так, доброго дня вам, вітаємо вас. Ви в прямому етері. Доброго дня, Христос посеред нас. Стосовно, хочемо запитати змін до, власне, святкування Великодня. От у вашому храмі які рекомендації для вірян, які все ж таки прийдуть? Ну і як ви змінили формат, обряди, як карантин і коронавірус впливає на святкування в цілому Страсного тижня, ну і Великодня, принаймні, от що стосується вашого храму? Так, слухаємо вас. Слухаємо, хочемо почути, як... Так. Да, прошу. Значить, всі ми ходимо під Богом. А всі часи наші мудрі предки твердили: без Бога ні до порога. І храм для християнина – це той корабель є спасіння, без якого християнин не може спасти свою душу, догодити Богові. І от ми, звичайно, богослужіння звершуємо всі ті, що треба. Є люди в храмі, нема людей в храмі, а ми служимо Богові. Служимо в дусі та істині, бо Бог є дух і належить йому служити в дусі та правді. Звичайно, прикро, боляче, що буває так, що і нікого нема з людей в храмі. Буває, от як сьогодні, три душі було, от сьогодні такий день, страсна Великодна п'ятниця, так, день суворого посту. А, ну, на жаль, в храмі от так... Зараз деякі люди бояться, бо так, знаєте, зараз наговорили деякі журналісти, що ніби храми – це є розсадники коронавіруса. І якщо вже прийдеш в храм, а не дай Боже ще причастися, то ти обов'язково вже все, вірус підхопиш. Виходить так, що в епіцентрах, в супермаркетах, де куча людей, от сьогодні я виходжу, проти мене м'ясний магазин. Стоїть в черзі 50 людей, один коло одного. От вони там виходять, благодаті набираються. А от коли прийде в храм, чи біля храму буде стояти, все. Він обов'язково захворіє. Ну це, все це йде від безвір'я. Або маловір'я, розумієте? От. Навпаки, людина, яка йде з вірою, надією, любов'ю, страхом Божим, приймає таїнства і дотримується певних гігієнічних норм, ті, що встановлені, вона навпаки отримує благодать. От. Бо в ті ж часі, що вона причащається, там же не вірус, там сам Христос, і він зцілює тілесні, душевні, недуги людини. Він духовної просвічує. Адже суть святі не тільки їсти м'ясо, Пасху, яйця їсти. Хіба в цьому суть Пасхи? Ми ж повинні, щоб з Христом воскреснути духовно, треба з ним духовно спочатку розп'ястися, треба принести плоди покаяння. Покаяння. От. Тобто необхідно було цим постом прийти на сповідь, на причастя. І от. І дійсно з гідністю, яка з радістю зустріти це величне свято, Воскресіння Христове. Отже, чи правильно я вас зрозумів, що ви проводите причастя з однієї чаші? Навіть зараз. З однієї чаші. І священик після всіх причащається з однієї чаші. Після всіх. І причащаємо, дотримуючи гігієнічних норм. Тобто частичку вложуємо так, щоб людина не торкалася свій уст. Вона відкрито відкриває свої уста, споживає Христа. І після цього ми використовуємо одноразові салфетки і одноразові стаканчики запиває. Після яких ці салфетки і стаканчики, звичайно, спалюємо. Є певні гігієнічні норми. Кажемо, да, що людина не обов'язково прикладатися до ікони чи до скла. От. Достатньо людина перехрестилася, поклонилася Богові, в дусі сотворила молитву, і Бог приймає її, щоб це тільки йшло від серця, від душі.
Як ви сприймаєте ситуацію, яка відбулася, наприклад, у Дніпрі, коли комунальні служби раптом почали ремонт біля приміщення храму і перекопали, перекрили входи? Як вам здається, чи можлива така ситуація у Києві? І якщо раптом відбудеться, якими, наприклад, були би ваші кроки? Ну, бачите, все робиться, деякі люди думають так, що якщо я наділений владою, то щоб я не сказав, що я, то все повинно звершуватися. Але ж Дім Божий і ця земля не належить тобі, там, меру міста, адміністрації. Це храм Божий, і він сотворений не для музею, а Дім і Дому молитви назветься. І треба такі питання завжди узгоджувати і священником, з громадою храма. Правильно? Як зробити так? Якщо дійсно в храмі може бути 10 чоловік, ну інші ж можуть бути біля храму на відстані 1,5-2 метрів і молитися. І от нас ми вивели динаміки, навіть для цього зробили, що було. Будь ласка, є ж певні санітарні норми, а не отаким чином. Перерили, і все, і буде благодать уже, все. І від того щастя в нас буде, і єдність. Ми додамо зараз трохи інформації для наших глядачів. Попросимо вас залишатися на зв'язку, буквально 15 секунд. Ми от поговоримо про також цікавий аспект роботи і продовження діяльності церков в новому форматі. Онлайн-похорон, такий вид бізнесу, останнім часом набрав популярності на Заході через пандемію коронавірусу. Люди все частіше звертаються до віртуального поховання, аби убезпечити себе та інших від зараження. Їх заохочують ділитися фото і спогадами про своїх рідних і близьких у соціальних мережах, аби уникнути контактів і ризиків. Так, наприклад, 30-річна письменниця і подкастерка з американського Лос-Анджелеса організувала похорон своєї бабусі онлайн через додаток Zoom і пряму трансляцію у Фейсбуці. Загалом вдалося залучити близько 100 людей. Ну, от такі реалії американські, так от у Сполучених Штатах вже переходять до такого онлайн-поховань. Як відбуваються ці процедури нині? Бо розуміємо, що, ну, на жаль, люди вмирають, і людину треба відспівати, і приходять до церкви, просять. Скільки до вас таких звернень нині? І якщо порівняти з ще до пандемії, наскільки зменшився потік людей, які звертаються до послуг священника під час поховання? Ну і як ви це організовуєте? Бо це ж також потрібно враховувати умови карантину і тут. Ну, звичайно, в тих же Штатах для нас не є взірцем. В тих же Штатах є храми сатани, де поклоняються вищій силі дияволу. В тих же Штатах написана перша книга, як сатанинська Біблія, вибачте. В тих же Штатах є дозволені офіційно одностатеві шлюби. І є, що в протестантських громадах їх вже благословляють, так би мовити, вінчають. Так що це не взірець, розумієте, християнської моралі. Є от мене, власне, от є в нас перестарілі, ну, похилого віку люди. Є хворіють на дому. Виїжджаємо, сповідаємо, причащаємо, наставляємо людину. От. Якщо навіть, ну, правда, протягом цього періоду мені не довелося відспівувати в храмі. Не було такого випадку. Але ж можна іронізувати і в храмі відспівати людину. Буде присутній священик, ну, самі близькі, рідні, там, двоє-троє, як по цим нормам, що дозволяється до 10. Інші будуть на вулиці навіть молитися через, ну, звук виведеної динаміки. І нічого страшного. Нічого страшного, аби з вірою йшли, з молитвою всі були в дусі, і Господь збереже і захистить. От ми, віруючі, звертаємося до Святого Письма. Що нам каже Христос? От коли я прийду другий раз судити живущих на землі, він не каже, чи найду я храми, патріархів, митрополитів, священиків, а він говорить, а чи найду я тоді віру на землі? О, що саме страшне. Коли людина йде ради обряду тільки в церкві, щоб, як кажуть, батюшка чи той піп посвятив йому, покропив пасочку, там інше, то що кошик. Не в цьому суть Пасхи, розумієте?
Ми, на жаль, відійшли далеко від Бога, морально впали. Тому що з нами не трапляється, все трапляється з волі Божої, попущення Господнього. І Господь навіть буває через цей вірус людину заставляє задуматися, стоп, а може ви не так живете? Може ви порушуєте ці заповіді закону Божі? От візьмемо навіть другу заповідь Божу. Не сотвори собі ідола кумира. А скільки в нас людей себе робить, чуть не Бога, того ідола, чи з певної матеріальної речі. Тому і Бог попускає таке, щоб задумалися, одумалися люди. Стоп! Подумайте, як ви живете. Я ж вам дав заповіді, я хочу, я каже, я істина, дорога і життя, каже Христос, без мене не можете творити нічого. Тут розуміло, отче, тут, мабуть, треба якась самоаналіз і аналітика, власне, і людства, власне, якось проаналізувати свою історію і своє життя, принципи поведінку. Але от якщо резюмувати стосовно процедури поховання, які чіткі вимоги і чіткі правила для себе ви напрацювали? Тобто, якщо людина звертається до храму, ви пропонуєте провести відспівування у храмі, але не більше 10 людей. Можемо провести відспівування, можна це провести на відкритому приміщенні, тобто прямо на кладовищі біля могили. Можна так. Можна в дворі зробити біля дому, де людина жила, якщо це там приватний будинок. А як же правило не збиратися більше, ніж по дві особи? Як же правило не збиратися більше, ніж по дві особи? Ну, якщо інші стануть далі, та й все поклонитися, щоб молити, хто може, скільки який там норми зарає, дозволяє, значить все. А інші хай так моляться. В церкву подають і так, от є ж, скільки люди зараз от не можуть прийти в храм, дзвонять по телефону, просять пом'янути своїх за здоров'я, хто хворіє, пом'янути своїх близьких, рідних. То що? І ми молимося. Людина не може, немічна, квола, і молимося. Це наш обов'язок. Так, тут також почули, отже, ще питання, от нині маємо ситуацію, ми у Києві, на вогнище розповсюдження COVID-19 на території Києво-Печерської лаври. Більше 40 нині хворих там, є вже і летальні випадки. Бачимо, що зачиняється на період свят і Почаївська лавра, і Іонинський монастир. Ну і от, як вам здається, через що спалах відбувся саме у таких місцях? Десь таки допустили порушення суворих вимог карантину? Чи як ви... Я думаю, що... Приватна думка ваша. Безперечно. Знаєте, воно без волі Божої, я ще раз кажу, волосина не падає з голови людини. І буває так, за певні гріхи Господь попускає. І певні, якщо не зберігались певні норми, бо цей же владика казав, обнімайтесь, цілуйтесь, принесіть і маленьких діток, от... І було ж цей Павел говорив, так же в лаврі цій. От. І коли дійсно треба було сказати людям, що не треба прикладатися всім до цієї ікони, до цього скла, там, скажімо так. Попередити, щоб люди стояли на відстані один там від одного, мали ці ж захисні маски на обличчі, коли необхідно. Тобто певні норми триматися було. А коли, знаєте, коли це спільна трапеза в монастирі, коли співають, цілуються, співають, ну, один з одним обнімаються. Ну, звичайно, колись хтось зайшов заражений та іншому передав. Тому і таке є. Тому, от. Зрозуміли, давай, почули вас. Дуже дякуємо за спілкування, за включення в прямий етер. Да. Вітаємо і вас з прийдешнім Великоднем. Протоієрей Стефан Яремчук, дякую. Настоятель храму Святого Миколи Набережного. Дякуємо, спасибі вам. От наживо поспілкувалися ми. Ну і